Українці, українки, усі наші захисники і захисниці, рівно 10 років тому у цей день почався Євро-2012, чемпіонат Європи з футболу, який об'єднав усіх українців, поляків, українців та абсолютну більшість європейців. Церемонія відкриття була у Варшаві, фінальна церемонія у нас в столиці, в Києві. Матчі проводились в різних містах наших двох країн, і, зокрема, в Донецьку, на Донбас-арені. Всього лише 10 років минуло, а таке враження, що це було в іншому світі. Якраз сьогодні окупанти випустили абсолютно божевільну новину, що нібито вони готуються об'єднати якісь футбольні клуби з усіх окупованих територій в один псевдочемпіонат, причому з Донецька, Луганська, Херсона, Мелітополя, Криму, навіть частин території Грузії. Просто знущання окупантів над людьми, які все прекрасно пам'ятають. 10 років тому наш Донецьк був сильним, гордим, розвинутим містом, а потім прийшла Росія. Принесла якраз такого неадекватного рівня ідеї. І тепер це місто-привид, яке втратило більшість людей, тисячі життів і абсолютно всі перспективи. Тільки повернення України, яке обов'язково буде, тільки наш прапор, тільки український закон означатиме для цих територій, для цих міст просто нормальне життя, знову життя, яке там було мирне, безпечне, відкрите для всього світу. І, звичайно, нові матчі команд світового рівня на Донбас-арені. Я вдячний президенту Польщі Анджею Дуді і другу всіх українців за те, що він вирушив зараз у спеціальну поїздку країнами Європи для підтримки європейської перспективи нашої держави. Саме в цьому червні маємо отримати рішення щодо кандидатства. І всі наші друзі, всі наші дипломати зараз працюють для цього, працюють наповну. Разом з Анджеєм мала поїхати і президентка Словаччини Зузана Чапутова. Планувалася така спільна ініціатива двох лідерів. Завадив позитивний тест на ковід. Що ж такі умови нашого життя зараз? Бажаю Зузані якнайшвидшого одужання. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Шольцем також про рішення на користь України щодо кандидатства, яке насправді буде рішенням і на користь Європи. Про оборонну підтримку говорили і про продовольчу безпеку, гарантування якої вже дійсно глобальний інтерес, бо ніхто не може бути зацікавлений, окрім російської держави, в глобальній продовольчій кризі. Звернувся сьогодні до учасників інвестиційної конференції, організованої для обговорення економічних перспектив нашої держави. Серед учасників були представники найбільших світових фондів. Захід, хоча і не публічний був, але все ж таки дуже вагомий, потужний, запросив їх інвестувати в Україну. Інвестуйте. Також поспілкувався з учасниками спільноти, керівниками найбільших американських компаній. Це вже 133-й такий саміт, і цьогоріч він об'єднав провідні сили глобального бізнесу. Обговорили, як бізнес може допомагати Україні вистояти. Закликав виходити з російського ринку і не підтримувати своїми податками цю війну. Для мене дуже важливо побачити, що в такій аудиторії, а це, ще раз підкреслюю, представники найбільш впливової частини американського бізнесу, вважають, що санкції проти Росії потрібно посилювати. Отже, було би правильним для політиків почути цю позицію. Провідний бізнес і більшість в суспільствах Америки та Європи вважають, що поки ще недостатньо тиску на Російську Федерацію для припинення цієї війни. Сєвєродонецьк, за підсумками і цієї доби, вже 105-ї, до речі, доби повномасштабної війни, залишається епіцентром протистояння на Донбасі. Захищаємо наші позиції, завдаємо ворогу відчутних втрат. Це дуже жорстока битва, дуже важка. Мабуть, одна з найважчих протягом всієї цієї війни. Я вдячний кожному і кожній, хто обороняється на цьому напрямку. Багато в чому саме там зараз вирішується доля нашого Донбасу. Також підписав укази про нагородження наших героїв,
285 учасників бойових дій, відзначені державними нагородами, 68 з них посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Вічна слава нашим героям, які захищають державу. Слава Україні!